Шановні пані і панове, я дуже дякую, що ви знайшли можливість, щоб ми сьогодні поспілкувалися, який є привід дуже простий. Я коли був 30 грудня представлений президентом України на посаду голови адміністрації за перших 2-2,5 місяці об'їхав всі райони, тому що те, що ти побачиш своїми очима, то так добре тобі ніхто не розкаже. Це зрозуміло. Але я тоді пообіцяв людям, що буду старатися кожного кварталу, хоча б один раз на квартал приїхати в район, для того, щоб мати можливість, по-перше, вас послухати, а по-друге, можливо, сказати якісь речі. Я на початок, напевно, скажу тільки дві. Перша річ, я коли повернув з дороги Львів-Стрий сюди до вас, то зразу собі подумав, бачите, як добре, що я сюди приїхав, то хоч траву покосили і ями повертали. Тобто я зрозумів, що треба кожного разу їхати гірше і гірше. Це перша річ. Я думаю, що голова районної адміністрації чує. А друга річ, я думаю, що ви це розумієте не гірше від мене, що коли ти сидиш в кабінеті, дивишся через вікно кабінету, і коли до тебе приходять, то воно все виглядає по одному. Коли ти їдеш до людей, і люди мають тобі що сказати, то тоді воно виглядає дуже часто зовсім по-іншому. Тому нашу нинішню роботу чи зустріч побудуємо наступним чином. Оскільки голова районної адміністрації вже не перший день на своїй посаді, то ми так домовилися, що голова районної адміністрації, я Володимир Павлович зразу прошу, бо я був минулого тижня сам в Ревізовичеві, то, знаєте, воно так, ну, деколи так хочеться говорити дуже такими мудрими речами, так, щоб половина людей, які сидять в залі, нічого не зрозуміли. Тому, Володимир Павлович, я прошу, ну, так, попростіше, тому що воно, якщо щось зроблено, то є про що сказати. Якщо не зроблено, то тоді треба почути від людей якісь гіркі речі. А потім, власне, я би хотів почути від вас більше. Ну, і в кінці є декілька речей, які на сам кінець я би хотів сказати, бо в одному мудрому ще радянському фільмі казали, що людина запам'ятовує те, що ти їй говориш в самому кінці. Тому я в кінці маю декілька речей, які є важливі для мене, і я би хотів разом поділитися. Я думаю, що десь, якщо не буде ніяких катаклізмів, то ми б мали плюс-мінус година 15 десь нашу зустріч завершити. Бо завтра в горі є міністр інфраструктури, а дороги – це є біль, і мені треба ще декілька речей підготуватися для того, щоб воно було простіше. Тому, якщо не заперечуєте, Володимир Павлович, будь ласка, а тоді вже питання відповіді. Дякую. Дякую, Михайло. Добрий день, шановні друзі, шановні колеги, громада села. Також бачу мої лиця, районних керівників. Ну, дякую всім найперше, що всі зібралися, тому що щось сьогодні зібрався. І так просто ми сюди в селі. Я не знаю, але знаєте, зараз така дуже проста ситуація. І коли я приїхав з Самбора, то потім, я думаю, що ви то пару фраз почуєте, потім Фейсбуку, бо то ж люди зразу спілкуються, зразу пишуть. Кажуть, бо в Самборі також була в Новій Калинівці зустріч, то зразу по Фейсбуку написали, що дякую, пане голово, нам дали автобус Самбірській адміністрації, завезли нас це, і по дорозі казали, щоб ми мовчали і нічого не говорили. Я не знаю, я в тій пропорції, але я сподіваюся.
Зараз було на квартирі, я кажу, це ж говорили. Найперше, я прошу дівчата, як весени, 4 місця ще є, сідайте. Сюди ближче. Заходьте, сідайте. Мені буде легше говорити довго. Ну, найперше, звичайно, ця зустріч виглядає як своєрідний звіт адміністрації чи керівництва адміністрації перед громадськістю. І, звичайно, говорити можна багато чого і цифри багато наводити. Я постараюся не дуже довго і зупинюся тільки на тих головних чи пріоритетних питаннях, які ми вирішили з кінця минулого року, в минулому році і вже за півроку 2015 року. Ну, найперше, основне питання, яким ми займалися важливим, це було питання мобілізації військовозобов'язаних та резервістів до Збройних сил. Ви знаєте, що в січні президент Петро Порошенко прийняв указ про мобілізацію, і ми, як адміністрація, разом спільно з військкоматом, спільно з головами сільських рад, займалися продовженням цієї мобілізації 4-ї, зараз 5-ї хвилини. Хочу сказати, що за 5 хвилин мобілізації на Стоїщині мобілізовано 650 чоловік, з них 100 офіцерів, плюс порядку 120 чоловік пішло в добровільчі батальйони, які йшлись по лінії Міністерства оборони, добровольцями. Четверту хвилю, скажу, ми виконали завдання Генерального штабу, це було 148 чоловік. На п'яту хвилю, на жаль, ми не виконали її суттєво. У нас є зараз мобілізовано 4 чоловік і ще 5 чоловік піде завтра на належання табори. Це 41% під планом і це, звичайно, проблема є. Причини цього я скажу пізніше. Хочу сказати, що у нас спочатку мобілізації мобілізовано 10% від всіх людей, які стоять на Славоблюку, військовозобов'язаних. І це десь є, я вважаю, середній показник. І тут ми вже з вами вийшли на певне насичення. Далі, ми займалися, крім того, ще і призовом на строкову військову службу юнаків з 27 років. Тут на ситуація краща. Призвано 59 чоловік, пішло служити в Збройні сили. Це 64%. І є на ще резерви, щоб виконати поставлені завдання. Що стосується, чому у нас не виконується завдання, які поставив Генштаб, то ми бачимо проблеми ряд. Ну, зокрема, що низька є мотивація до служби в АТО, в зоні АТО. Очевидно, треба піднімати там матеріальну зацікавленість, щоб люди хочуть йшли, тим більше, що є проблеми, зокрема, і з роботою у нас в тилу. Є питання чисто налагодження чіткого обліку військовозобов'язаних і резервістів у місті Котрому, в воєнкоматі та в сій радах. Є багато проблем, як ви знаєте, то 3-4 попередні роки у нас і армія, і військомати свідомо руйнувалися для того, щоб країна могла створити чи відновити свою армію. Тому що, як ви знаєте, агресія Росії виконалася давно. Тут треба наводити порядок і запроваджувати електронний облік військовозобов'язаних. Друге, це проблема, що є серйозні, я вже ухиляння від мобілізації під любим приладом. От. Це і лікарські довідки, і є певного роду дії, не скажу, що злочинні, але працівників військомату. І теж і міліція ще, зокрема, участкові не сприяє розшуку таких людей. От. Ну і ще у нас проблема, це, що в нас в районі значна кількість є заброньованих працівників на фахозвертах в районі, які нас не йдуть. Ні в АТО, ні не служить. Ну і одна з причин, я вважаю, це ще
кадрова карусель з керівниками нашої військкомати. У нас впродовж четвертої, зараз під час п'ятої хвилі мобілізації постійно міняються керівники військкомати. То їх направляють у Львів, то їх направляють у навчальні центри і, відповідно, керують, займаються цією роботою, призовом і мобілізацією мобілізовані ж люди. Тому що військкоматі зараз в основному працюють мобілізовані люди, які працюють тут зараз, на Старищині. Крім того, ми спільно з військкоматом займаємося і займалися питанням демобілізації. У нас на сьогоднішній день повернулися вже 150 чоловік з зони АТО. До них відповідна увага потрібна. Ми працюємо з ними, з їхніми сім'ями, для того, щоб не було у них проблем з поверненням на своє місце праці, або при потребі їх працевлаштувати. Заплановано також в липні провести безкоштовний догляд демобілізованих громадян на базі райлікарні та залізничної лікарні. По допомозі учасникам АТО активно працюють і волонтерські організації, також при райдержадміністрації створена координаційна рада волонтерів Старищини для того, щоб допомагати їм певним чином з адмінресурсом здійснювати допомогу своїй акції. Звичайно, що питання мобілізації дійсно пов'язане з тим, наскільки ми уважно відносимося до людей, які служать, або до сімей тих, що загинули в АТО. Хочу сказати, що у нас, ну, зрозуміло, що ще недостатньо, але проводиться значна робота по допомозі людям, які служать в АТО і їхнім сім'ям. Зокрема, у нас 118 сімей учасників АТО отримали адресну допомогу тільки в першому кварталі – 82 тисячі гривень. Рішенням сесії районної ради у нас затверджена районна програма підтримки учасників АТО та їх сімей. На це передбачено 260 тисяч. На сьогоднішній день, згідно з рішенням комісії по розподілу коштів, у нас 5 сім'ям загиблих та пропавших безвісти буде надана грошова допомога на суму 25 тисяч гривень. 3 сім'ї загиблих учасників АТО отримали одноразову адресну допомогу у розмірі 120 тисяч за рахунок обласного бюджету. Ну і крім того, у нас управління соціального захисту багато робить для сімей, що служать в АТО. На сьогоднішній день у нас є 26 осіб, які вже отримали посвідчення учасників бойових дій за участь в АТО. І відповідно їм надаються пільги відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Ну і ви знаєте, що учасники АТО, які повертаються, мають право на безкоштовне отримання земельних ділянок. На сьогоднішній день у нас вже є 89 заяв на виділення земельних ділянок за місцем проживання. І зроблено вже 31 дозвіл надано на розроблення проєкту землеустрою для будівництва, для садівництва і для ведення ОСГ. Також певна робота громадськістю робиться для увічнення пам'яті людей, які загинули. Зокрема, у селі Ходовище на фасаді місцевої школи встановлена меморіальна дошка загиблому герою України Артуру Лі. А також у селі Долішні на фасаді місцевої школи встановлена меморіальна дошка загиблому герою України Миколі Шині. Друге питання, важливе, на яке ми звертали увагу, це було питання проведення заходів лінійного розбереження у бюджетних установах району. Це в загальному ремонт котелей, заміна газових котелей на твердопаливні котли, заміна вікон, дверей, утеплення фасадів. Кілька слів скажу, де це зроблено. Для прикладу, впродовж кінця 14 і 15 років проведено ремонт котельні з переведенням на альтернативний вид палива у Подорожненській школі, капітальний ремонт даху у Любінцівській школі. Реалізовано 4 мікропроекти, які виграли конкурс освітніх проєктів на запровадження розберігаючих заходів. Проведено заміну вікон у Матюківській школі, у Любінцівській, Подорожненській, у Дуголуцькій.
утеплено фасад, приміщення 10-ї школи, а також придбаний шановного кота на Гранде Павлова в амбулаторії Слава Героїв. Ну і ясно, що ще ряд заходів по енергозбереженню запланованого в цей рік. Наступне питання, пріоритет, яким ми займалися, це було залучення інвестицій в економіку району і створення нових робочих місць. Ясно, що питання створення нових робочих місць, питання залучення інвестицій дуже важливе, тому що це є і робота для людей, і відповідно податки для районного бюджету. Для цього у нас розроблено і розміщено на сайті райдержадміністрації оновлений інвестиційний паспорт Стрийського району. Проведено зустрічі з рядом підприємців з Німеччини, а також з Києва, Дніпропетровська, Львова по питаннях відкриття виробничих підприємств на Стрийщині, по виробництву медпрепаратів, по виробництву сухих відвідувальних сумішей, встановлення асфальтового заводу та сміттєпереробного заводу. Підписано угоду про співпрацю з Асоціацією індустріальних парків України з метою створення на Стрийщині індустріальних парків. У нас є можливість створити такий парк площею 15 гектарів в селі Жуків та 25 гектарів в селі Правківці. Також тішить те, що суттєво розширюють діяльність наші виробничі флагмани. Це фірма «Галичина Захід», вона будує нову площадку сінокомплексу «Сині Райні», та фірма «Левоні», яка з жовтня-листопада розширює виробничу діяльність, набирає ще 1000 чоловік. А також ми очікуємо початку виробництва на відновленому угерському заводі, який знаходиться у нас по сусідству. Що стосується програми створення нових робочих місць на 15 рік, на цей рік, то передбачено створити, ну, без врахування Леонів, 795 робочих місць. Станом на 1 червня створено 347 нових робочих місць, зокрема у юридичних особах, фірмах 265, 43 у фізичних особах і 35 підприємців. Щодо іноземних інвестицій, скажу. У минулому році у підприємства організації Стрийського району надійшло 3,8 мільйонів доларів США приміщення іноземних інвестицій в акціонерний капітал. І таким чином обсяг прямих іноземних інвестицій, залучених у підприємства та організації району станом на 1 січня цього року становив в цілому 72,2 мільйона доларів США. Це становить порядку 5% від загальновласного обсягу. За цим показником Стрийський район займає третє місце в області. Ну, найбільше іноземних інвестицій у нас спрямовано природну промисловість, це 44 мільйона доларів. Лідерами в інвестуванні підприємства Стрийського району є партнери з Німеччини, Америки, США, крім того, інвестори з Чехії, США, з Польщі і Угорщини. Для залучення коштів вітчизняних та іноземних інвесторів у Стрийському районі є наявна пропозиція для розширення виробництва Дешавського заводу композиційних матеріалів з державних підприємств. Там виділено 12 вільних земельних ділянок для організації, зокрема, технопарку і будь-якої інвестиції. Наступне питання, яке у нас було в полі зору і контролювалося, це було питання актуальне для нас всіх, це питання ремонту доріг. Я хотів би, користуючись нагоду, подякувати голові адміністрації обласної Олегу Михайловичу про те, що вдалося вирішити в другому кварталі питання фінансування ремонту капітальних робіт на дорогах області, і ми змогли оперативно до Пасхи і відразу після Пасхи провести ямковий ремонт. Зараз, що стосується ремонту доріг, то можу сказати такі речі. Станом на 1 червня філія Стрийського райвтодору провела ямковий ремонт на дорогах загального користування місцевого значення Стрий-Добрівляни, Стрий-Заплатин, Нижня-Синова-Орів, Мертюки-Розгірче, Стрий-Журавна, частину Добрівляни-Добряни, Головутів-Завадів-Нежухів, Довголука-Понігів. На загальній площі ми оцінюємо понад 4 тисячі квадратних метрів. І
по наших оцінках це на 40% більше, ніж минулого року. Ну, деякі цифри. Для ремонту виробництва 303 тонни асфальтобетону та 161 куб щебеню. Тільки зрисні ДЕРТ. У нас дві організації займаються дорожніми роботами, це «Автодор» і «ДЕРТ». Філій університетський ДЕРТ на автодорозі 3 Тернопіль проведено ямковий ремонт. 659 квадратних метрів проведено ремонту, вартістю 240 тисяч гривень. І за основою бюджету на цей рік виділено 7 396 тисяч гривень на проведення поточного ремонту дороги Стрій-Журам. Це є наша центральна дорога, яка йде на Журавну через Варшаву. І хто туди їде, знає, яка там плачевна ситуація при проїзді через Верчан. Орієнтовна протяжність цієї дороги 2,3 км і орієнтовна площа 16 тисяч квадратних метрів. Переможцем в конкурсі стала підрядна організація ПП «Механіка». Ми сподіваємося, що з наступного тижня вони розпочнуть вже роботи. Вони мали почати з 15-го числа. Мали почати, але... Прошу? Почали. Так, ну, дороги – це тема вічна, і ми впираємося тут в одно питання. У брак коштів, тому що щебінь, грає в нас є, щебінь є. Брак коштів закупити бітум і зробити асфальт. П'яте питання, яке ми переймалися буквально вже за сто минулого року, це було питання децентралізації влади, скажімо так, широко, або, точніше, розробка і обговорення перспективного плану формування спроможних територіальних громад Стрийщини. Ну, ми спільно з головами сільських рад, з активістами, з депутатами сільських рад обговорили і розробили чотири варіанти можливого формування територіальної громади Стрийщини. Ви знаєте, що з лютого цього року прийняли закон про добровільне формування спроможних територіальних громад. І відповідно до цього закону громадам треба було обговорити можливість об'єднання, створити потужніші об'єднання і економічно, і інфраструктурно. І таким чином у вас є варіант на екрані власне добровільного об'єднання громад Стрийщини, сільських рад Стрийщини громад. Цей варіант, я ще раз наголошую, добровільного. Це то, що наші голови сільських рад і активісти погодились об'єднатися добровільно. Це коли погодиться, вибачаю. Це третина. Коли погодиться? Це третина. Давайте питання, ви собі зафіксуєте, потім задаємо. Це третина сільських рад. Однак, нам було справедливо вказано на обласному офісі реформ про те, що треба розробити план об'єднання, можливо, всіх громад Стрийщини. Тому цей план після дискусій довгих було розроблено, надіслано в офіс реформ, і я так розумію, погоджено на сесії обласної ради. Ще раз скажу, це є варіант можливого об'єднання. Адміністрація в жодній мірі не заставляє вас так об'єднуватися, тому що закон гласить про добровільне об'єднання. Однак, на нашу думку і на думку вчених Львівського регіонального інституту, саме так було б доцільно об'єднатися громадою. Дякую. Ви бачите на схемі, що у нас утворюється 9 громад сільських, а також 3 громади міських з міста Стрия і міста Морщі. Ми провели обговорення по центрах, можливих центрах цих громад.
Ну, те, що стосується Луганська, то Луганська пропонується, щоб Луганська стало центром громади, яке об'єднує сільські ради. Ви бачите Лисятицьку, Скарбничанську, Люблянську, Добрянську, Добрилянську, Каску і Закладну. Я знаю, що знаю, тому що зустрічався в цьому залі з громадою, що є багато заперечень до цього об'єднання. Ще раз кажу, якщо варіант, що буде дотримуватися далі, що дух і буде закону, то ясно, що є, я знаю, певні заперечення. Чому? Тому що є небажання економічно сильних сільських рад, а в нас їх переважно більше об'єднуватися у загальні самостійні великі громади. Мотив який, що це приведе до втрати самостійності, побоєння, що це може привести також до економічного занепаду цих сіл, які не будуть центрами громад. Всі згадують колишні колгоспи, тому що це краще буде. Ну і ну, це ще раз наголошую, це наша думка. І думка вчених, як би краще було об'єднатися. Стою складно проводити об'єднання. По-перше, всі мають гроші ці самостійні. По-друге, територіально географічно Стрий ділиться на дві частини, якої Стрий, і єдиний міст в місті Стрию. І третій аргумент, що ми хотіли максимально об'єднати власне сільські громади, щоб дати їм можливість розвиватися самостійно, а не об'єднувати їх навколо міста Стрия. Причому були пропозиції об'єднатися в місто Трієм в радіусі 15 кілометрів, таким чином Стрій забрав всі економічно потужні села. І ми знаємо, до чого це привело, можливо, могло привести. Ми маємо сумний досвід спільного життя з містом Трієм до початку 90-х, коли всі кошти всі розвитку міста Стрія, а район, село лишалися на остаточному принципі фінансування. Таким чином дає можливість розвиватися до яких громад. Можливо, у перспективі не об'єднаються ще. Тому що є можливість об'єднання Гернецької, Бліцівської і громади з Боліцькою. Є можливість об'єднання Сергіївської, Жулицької громади з Митриківською. І, відповідно, Свідківської з Дашавою. Однак це питання на майбутнє. А поки що є така картина. І нам треба, що вона є оптимальна на сьогоднішній день. Далі. Питання, яке турбувало і було в полі зору адміністрації, це було питання вчасної виплати зарплат соціальних виплат. У нас на контролі постійно перебували підприємства, які мають заборгову по заробітній платі. Вже кілька тривалий час у нас є підприємства. Це підприємство, це наші сусіди, власне, Угерський, це НГР, Західок Георгії, які постійно мають заборгованість порядку 1 мільйон 400 тисяч. Це є заробітна плата, не виплачена з травня 14 по квітень 2015 року. Це є аеропорт Львів-2, там суми незначні, 6 тисяч. Ну, що стосується Західку геології, то у нас складалося таке враження, що хтось хотів в свій час збанкрутуватися підприємством. До цього було об'єднані Угерська, власне, філія Самбівської. Структура, яка може проводити геологорозвідку, буріння, при відсутності державного замовлення немає грошей, навіть бачити на заробітну плату. Ну, проблема в тому, що, як ви розібралися, Стрийська НГР Західу геології є структурним підрозділом ТП Західу геологія, і вони обмежені самі в прийнятті самостійних рішень щодо спрямування коштів. І всі фінансові операції вирішують через соціальні організації. Ну, я постараюся оперативно.
Ну і відповідно ще одна структура, яка часом часу має заборону зробити, це наш сусід, Уральський спецзавод, який це ніяк не запуститься, і, але тримає порядку 80 чоловік працівників і охорони. Значить, питання наступне важливе для нас, і в Полізору, це оптимізація бюджетних установ. І в першу чергу мережі освіти. От. Це питання складне, але Стрийський район специфічний, бо у ньому на 1035 педагогічних працівників і 531 надсловичних персоналу припадає всього 5526 учнів. І ви знаєте, що освіта в нас фінансується з державного бюджету. І фінансується пропорційно не до кількості вчителів, а до кількості учнів. І таким чином, по наших розрахунках, нам буде не вистачати до кінця року значних сум на утримання вчителів шкіл, як зарплати, так і енергоносії. І тому ми спільно з управлінням освіти розглянули можливість пониження статусу шкіл на одну градацію. Трьох шкіл середніх, тобто першого-третього ступеня, перевести в першу-другу ступеня, і три школи першого-другого ступеня перевести в початкові школи. Тобто мова не йде про закриття шкіл, мова йде про пониження статусу, а значить зменшення трагічних працівників. Причому скорочувались би ті підставки 5 працівників, які займають пенсіонери, і реально до скорочення від 10 до 10 рік вчителів попадало. От. Ми встановили, що які критерії у нас були. Що основний критерій був такий, що якщо є менше ніж 5 учнів, то класу немає. Клас формується, прийнялося 5 і більше учнів. Та при меншій кількості учнів організовується індивідуальна форма навчання. У нас за 2 роки призупинено роботу тільки 2 початкових шкіл. Це з Мастерця і Заплатинської школи. Але тут є об'єктивні причини. Об'єктивна причина – відсутність учнів. Це питання, на жаль, поки що не вирішено, тому що може вирішувати тільки сесія районної ради, однак депутати не погоджуються задати це питання, і тому ми змушені будемо шукати якісь можливості до фінансування освіти в районі до кінця цього року. Так, скажу ще кілька слів про роботу центру надання адмінпослуг в адміністрації. Як ви знаєте, у нас в минулому році створений при адміністрації центр надання адмінпослуг. Мова йде про те, щоб державні послуги надавалися максимальна кількість в одному місці, з одного вікна, грубо кажучи. І таким чином людина мусила менше ходити по різних станціях по місту Стрію, а отримувала послуги в одному місці. Значить, хочу сказати, що у нас станом на 15 червня вже надано таким центром послуг мешканцям району вже 2155 послуг. Це все збільшення в тому році. Ну, ясно. Тільки півроку працював центр. І таким чином, що ми, які послуги можна отримати? Реєстраційні служби Стрийського міськрайонного управління юстиції. Управління Держземагентства Стрийського району. Стрийського міського відділу Державної міграційної служби. Управління соціального захисту. Служби справи дітей. Інспекції Держархбудконтролю. Міськрайонного управління Держсанепідслужби. І районного відділу служби надзвичайної ситуації. Тим чином, всі ці питання вирішуються зараз силами працівників, які сидять у 2 кімнатах на першому поверсі райдержадміністрації. Тепер
що які ще є проблеми, і ми їх бачимо, і що ще треба зробити. Ну, зрозуміло, що перше питання надалі лишається ремонт доріг, як і Янкові, так і капітальні. Тут основна проблема, як я вже говорив, знайкарка фінансування. Недостача зарплатному. А також є така пропозиція і від сільських рад, вона йде про те, щоб дороги місцевого значення передати в комунальну власність району. Друга проблема, яку нам треба вирішувати, це наведення порядку пасажирських перевезень. Я про це нічого не говорив, але варто сказати. У нас, на жаль, є тільки один перевізник. Великий – це Стрийське АТП. І в зв'язку із підвищенням ціни на пальне, у нас відбулася масова зміна графіків, відняття рейсів. Тільки після підвищення тарифу, після підвищення тарифу ці рейси були відновлені. Зараз є великі нарікання на те, що подекуди цей тариф неправильно встановлюється. Ми вирішуємо ці питання в робочому порядку зі скандалами подекуди. І вважаємо, що радикальний спосіб вирішення цього питання – це треба, звичайно, зробити всі умови, щоб в Стрийському районі працювало 2-3 автоперевізники потужних. А для цього треба вносити зміни в постанову Кабміну від 2008 року про порядок проведення конкурсів перевізників. Бо без цього, без внесення таких інше, пом'якшення цих винах, нас завжди буде перемагати компанії, які мають найбільше кількість автобусів, медичну службу і технічну службу. Так, ну і ще одне питання, яке мені хотілося сьогодні сказати вам. Це дуже важливе питання, вони фінансові питання. У нас в зв'язку з тим, що бюджет району складений в кінці 2014 року з врахуванням індексації зарплати 3%, ну, ми поставили навіть 5%. А зараз, в зв'язку із вимагами Кабміну індексувати щомісячно заробітну плату, то ми, на жаль, будемо мати ріст заробітної плати з індексацією плюс 13%. І таким чином це призведе до дефіциту коштів по навчальних закладах по школах майже 5 мільйонів, по медицині 4 мільйони і, відповідно, у нас ще є зарізніша лікарня, яку ми взяли у нашу власність району, також порядку 5 мільйонів гривень. Як вирішувати ці питання? Ми радилися буквально вчора з фінансистами і з директорами, з керівниками бюджетних установ, освіти і лікарні медицини. Виход є кілька. Це або не виплачувати індексацію, тож, наприклад, в деяких районах, відправляти працівників у відпустки без збереження заробітної плати. Зрозуміло, економіка всяким чином не в Росії, скорочувати штатні одиниці. Ну і, звичайно, питання, яке ми до кінця не вирішили, це питання фінансування залізничної лікарні, яка нам передалася фактично від залізниці, від руки залізниці. І самотужки ми без допомоги обласної адміністрації, обласного бюджету це питання не вирішили. От такі от у нас є питання. Я, звичайно, половину описив за браком часу. Багато ще зробити. У нас є ряд об'єктів, які ми повинні відремонтувати в цьому році. Я не думаю, що зупинятися не буду. Однак ми їх бачимо і будемо цим займатися. Дякую за увагу. Дякую, Ігор Павлович. Тепер я би хотів почути вас і хотів би почути ті деталі, які у вас є. Прошу. Прошу. Я питання буду задати за вас і за голови району. Сільський депутат Соловій. Маєн Володимир.
перше, підняли ціни на транспорт раз, а потім підняли в червні другий раз. На якій основі другий раз? Що в мене піднялася зарплата? Може в когось пенсія піднялася? Зарплата в когось піднялася? Ну скажіть, на півроку, за рік піднялася зарплата? Що мене обходить? Вас виграли тендер? Вимагайте від них для того, щоб вони возили за ту суму. Ну я розумію, ну раз підняли, тому що долар підходить. А другий раз за що підняли? За то треба відповідати. Тепер ще одне. Зробили автобусну станцію. На Стрий. Зробили автобусну станцію до Угерського поворот. А зі Стрия не зробили. Жінка їде з міста, мусить їхати до самого Угерського промислового. Що ви, якісь нерозумні, що то? З другого боку треба ще зробити станцію, а? А ні, додати команду, але що? Як ти можеш? Тепер ще одне. Везли вас сюди, а тепер не їдьте наліво на КП. Їдьте прямо. Запросимо вас на свою комплекту. Подивитися, які там дороги це зробили. Бо куди треба їхати дивитися? А не розказувати нам казки. Я вибачаю, що я тут зробив. Ні, ви думаєте, ну, я ж тільки їхав з зв'язком поверху і виходить. Ні, я вам я не в тому смі. І ви повинні розуміти таку посилку. Ніхто мене нашого суда сили не тягнув. Якщо би я не хотів сюди приїхати, то я би знайшов тисячу і одну причину, що сюди не їхати. Ну, я просто хочу, щоб ви це все розуміли. Це і є перша річ. Друга річ по автобусній станції. Я думаю, що воно простіше, тому що... Зупинка. Я думаю, що ті всі речі, які ви сьогодні... Пан голова знає. Ті всі речі, які ви будете сьогодні говорити, ми ще переглядаємо, і я їх переглядаю. Тому, власне, важливо, що ви казали. Тому я думаю, що по зупинці ми все вирішимо. Так? За скільки часу ви їхали станції? Я не знаю, щоб мені свій телефон, я вам позвонив. Я мушу бути. Я мушу бути казати якісь конкретні речі. Скільки перегляд? Місяць часу. Я одна треба. Місяць часу. Я кажу, я одна треба. 20 липня, коли зробите на приймання голови ОДА і кажете, зроблено не зроблено. Але не я шукаю, а ви 20 липня, коли зробите на приймання голови ОДА і кажете, що така-то річ зроблено не зроблено. Потім я подзвонив лично вам і сказав, що мені сказали приймання на тій комісії. То, що все, що дзвонять, все, що дзвонять мені на приймання, включати мені записують, і я потім передивляюся, хто що дзвонив. Інші все стараються реагувати, не на всю роботу. То, що дзвонять на 112, кожен мій ранок починається з того, що я передивляюся, що дзвонять на 112. Щось виходить реагувати, щось не виходить реагувати. Але просто, щоб ви були певні, що ті дві речі я переглядаю кожного разу. Це є стосовно зупинки. І тепер стосовно тарифу. Я якби в курсі цих тих речей, і тоді, коли ми збиралися з перевізниками, тоді було якби дилема, чи піднімати один раз, чи піднімати два кроки. Ну, я якби сидів і слухав більшість людей, які перевізників із адміністрації, якби говорили про те, що не треба за один раз, треба зробити за два кроки. Тому і зробили за два кроки. І долар до цього має відношення тільки в частині запчастин. А основна причина – це є певне. І ви це розумієте, ви так само їздите. Ви, напевно, так само їздите ТАЄ. Тобто основна причина – це було пальне. І тому це на два етапи розділили, хоча можна було і за першим разом підняти. Тепер вийшла постанова Кабінету міністрів, що вона дає можливість перевізникам взагалі не узгоджувати низькі ціни. Але ми так, як ви з ними проговорили, і так, я думаю, що все-таки домовилися, хоча Стрийське АТП, воно є таке трошки особливе. І ми домовилися, що ми все одно ті речі будемо контролювати і реагувати на ці речі. Тому таке питання, яке з тарифами на тарифи. Зупинка 20 липня. Кажіть. Прошу. Тому ще сказати, Рада депутатської ради. Скільки звертається вже раз в Стрийську держадміністрацію, щоб забрати ріку тут від берега, наведення річки від берега. 300 метрів берега впав. Скільки звертається? Скільки ми під'їздимо туди? Кажу, то не має бензин, то не має, то я маю давати бензин. Скільки? Так само,
Світло зникло, не звернулися до Євгена Григоровича, світло серед ночі. Моментом світло зникло, появляється світло. Тільки ми ще по ньому подзвонили, світло тут як тут. От таких людей треба чисто не зробити. Може, нього дома робити? Скільки ми там саме тут звертаємося? Там, рахуйте, об мене зараз річку, бо ще говоримо, що нема повені, нема повені. Чекати повінь може тут, де не вийде річку тепер. По світлу я прошу, якщо немає світла, то Велена воїна 112. І скажемо, після всіх боремів, я за все дивлюся від світлого. Тому по світлу є прохання до пана Євгена дзвонити і ще крім того дзвонити на 112. Добре? Тепер по Велені. Тепер по Велені. Скільки йому не Павлович, треба, щоб ми розумілися. А я сповідів про себе на Фейсбуці, просто повішу інформацію, коли воно буде зробити. Добре? Комісія їде в Європу. В Європу збирається комісія. Написано, зібрано, сказали, збирати 70 відповідей. Зібрали 70 відповідей. Значить, наступного тижня буде інформація, коли вони цю землю зберуть. У мене по річку, той берег свій час, великий міст. Ми пропадемо тут людей, що я не буду мати. Або на долину, або на річку, як ще пропадемо. Я вас хочу, тому я ще раз кажу, наступний тиждень будете мати дати, коли це перейшло. Прошу. Володимир Михайлович, користуючись нагодою, що є на гостях, я би хотів попросити вас, щоб ви особисто допомогли нам вирішити питання, яке стосується водостоків і водовідведення нашого соціально-культурного комплексу і в першу чергу місцевої школи. Справа полягає в тому, що впродовж вже 15 років я ініціюю питання щодо відведення води і каналізування стоків, оскільки просідають несучі конструкції фундаментних блоків, і вони несуть реальну загрозу для життя і здоров'я, скажімо так, учасників навчально-виконавчого процесу. Це питання неодноразово як депутат районної ради я піднімав на сесіях. В свій час було в бюджеті років 6 тому назад виділено кошти в районному для виготовлення технічної документації, це було 80 тисяч. Однак за браком коштів документація виготовлена не було. Потім у 2011 році ми попросили працівників науково-виробничого товариства «Тріадерів» провести обстеження цієї ситуації. Маємо відповідні заключення, про це повідомлена і районна державна адміністрація, і районний відділ освіти. Однак, станом по сьогоднішній день, в принципі, нічого не робиться для того, щоб через відсутність браку коштів, щоб ми зробили все для того, щоб відвести воду і каналізувати. Поряд розміщений басейн. Плавальний басейн. Ви, можливо, ще не були, бо сьогодні подивитися. Присутній сільський голова, каналізування не працює, КНС-ка не працює, це вже більше 10 років. Вода... Кого на балансі? Що на балансі? Басейн... Що ж КНС-ка не працює? Вона не на чиєму балансі. Це без господарські сьогодні... КНС-ки немає. КНС-ки, їх такої нема. Я розумію, ну, Любмир Павлович, він зовсім недавно призначений, він зараз виникає цю ситуацію, старається допомогти, але ну, це питання на один рік я вже кажу, піднімаю, і що це наш корель, воно не вирішує. Я як ви подивитися, про що ви говорите, але якщо ну, водостоки, я розумію іншою мовою, це ринок, так? Ні, не ринок. Вода проникає, знаєте, не працює каналізація. Немає відводу, не відводу, то взагалі каналізації немає. І від басейну, в тому числі від школи, воно йде самопливом. Що ти, грунт, тримаю грунт. Я подивлюся, але, шановні колеги, дивіться таку просту річ.
я думаю, що ви тут, як ви не йшли вже до того є стадії, що маєте їхати голова безпеки адміністрації, що це питання. Я ставлю питання, бо я неодноразово звертався до представництва і виконавчої влади. А якщо по сьогоднішній день? Я розумію, коли обвалилося 300 метрів та наскільки, не знаю, кубічних метрів ґрунту, і це, як не треба, багато коштів, шановні друзі. Я все-таки прошу, якщо ще стосується позинутати, полохати і попросити буряни Ірину зробити. Олеже Михайловичу, ви мене зрозуміли. 300 кубів води, скільки тут присутній директор басейну. 300 кубів води, куди вона повинна попливти, коли не працює каналізація? Вона йде під фундаменти школи. Добре, я подивлюся, але я ще раз кажу. Я не налаштований на то, щоб допомагати там, де можуть люди самі зібратися і зробити. А я тут, добре, будь ласка. Ви знаєте, що медична субвенція наша розпорошена по декількох районах. Підписати трансферні угоди по повернення тої субвенції, щоб лікарня функціонувала, на даний час не представляється можливим. Тому в мене є питання, чи неможливо отого фінансування проводити якось державне з обласного бюджету? Це перше питання. І друге питання, чи доцільно тримати дві юридичні особи на території району лікування дві особи, чи не зоглянути питання про об'єднання в одну? Зменшується адмінапарат, пенсійний вік піде на пенсію, людей інших можна трохи працевлаштувати. Дякую. З обласного бюджету неможливо, тому що воно йде субвенцією з державного бюджету, але треба, якщо щось пришвидшити підписання, то я думаю, що якщо є якісь такі конкретні речі, то Дмитро Павлович, я прошу допомогти. Тепер, що стосується об'єднання в одну особу юридичну, ви маєте тут на місці вирішити. Тому що, з одного боку, коли ти об'єднуєш, то насправді управлінського апарату, адміністративного апарату, воно стає менше, воно стає дешевше утримувати. А з іншого боку, якщо люди займаються ще крім того якоюсь господарською діяльністю, то ви на місці маєте сказати, як вам дешевше. Тобто я теж тут вважаю, що оскільки воно є на місці, воно є в районі, то в районі воно і має прийнятися кінцеве рішення. Якщо вистачає одного управлінського апарату і цього достатньо, то звичайно, що це добре. Це так само, як з чиновниками там в обласній адміністрації чи в районній адміністрації. Але якщо воно є не разом і на місці мусить бути господар, то тоді на місці мусить бути господар. Прошу. Директор районної структурної школи Скарбин розправив вас, депутат районної ради. Що стосовно тут у нас басейн? Басейн працює вже 27 років, він рік тільки не працював. Чи є така програма, щоб зараз з енергоносіями, ви знаєте, яка проблема. Чи є така програма, щоб зробити сонячні батареї? Щоб ми не проплачували сумасшедших 45 тисяч, виходить десь місяць з економією, 45 тисяч тільки за тепло платити. Це раз. Друге, що стосується каналізації? Каналізація не є, КНЕСка є, тільки зробити. І пустити її, угоду скласти з комунальником, і ніяких проблем немає. Каналізація є через стадіон і качається, де нема проблем. Зіною Васильовичу, ви зробіть у себе відвід, зробіть в себе в воді. На басейн працював цього року 3 місяці, а у вас підвалі вода. Робиться, нема проблем. Каналізація готова, тільки КНЕС не відкачує. Шановні господарі, ви тут трохи на місці, давайте розберіться, що у вас є, чого вас немає. Бо, чесно кажучи, воно трошки якби не так, це одне питання. А друге питання, що стосується енергозбереження. Є така річ, я, як це гарно сказати, що сірка очі зичив, а по-другому мені було дуже стимулом цієї неділі, а минулої неділі, коли я приїжджав посол Європейського Союзу Ян Домінський, ми з ними там мали різні розмови всякі, і, там якби офіційна зустріч, там офіційна зустріч, а потім просто пішли собі сіли каву попити. І він мене слухає про те, що Україні треба допомогти, що Україна занемагає там і так занепадає і так далі. Потім каже, слухайте, шановні українці. А він поляк досконало володіє українською мовою. Каже, то, що сьогодні вам дав Європейський Союз, ви використали на 20%. І я не знаю, що йому сказати. Тому ото, що стосується енергозберігаючих речей, тому, будь ласка, це все подайте
в бідній економіці ОДА, і ми, відповідно, під це з Євросоюзу набагато простіше зінтегрувати. Наша біда в тому, що ми от на такій зустрічі, чи десь собі за кавою, ми якби поговорити, повідкатися, як нам тяжко, як вам, які ми безпомічні, ми якби мастаки. А вже потім сісти і написати конкретний папір, або ще гірше взяти і почистити каналізацію, потім нам вже не так складається. Тому я дуже добре, що ви це питання підняли. Будь ласка, конкретно напишіть, що треба для того, щоб отримати відповідну кошту. Будь ласка. Скільки у вас Лажуна, Юрій Михайлович. Минулого року фірма «Магістраль» була зробила капітальний ремонт доріг по селі Жулна комунальній власності на суму 750 тисяч гривень у грудні місяці. Відповідно, позначальство... У грудні місяці воно добре дорого. Так, ну так, вийшло. Зараз фірма подає на суд. Але в селі Жулні знаходиться 42 свердловини з 3 каналу, 2 каналу. Кошти за видобуток прісних вод йдуть в бюджет країни і відповідно вони. І так, відповідно, ще є наш там пару сільських рад, які теж мають свердловини, і взамін того нічого для розвитку немає. От як нам перевийти з тої біди? Дякую, голову, за це питання. Дивіться, нині є 41 депутат Вінниччини Верховної Ради. І ми кожного місяця з головою обласної ради, з міським головою, їх якби збираємо, тому що всякі такі от речі, проблеми. Там нам вдалося по дорогам трохи вибити грошей, там вдалося нам на лікарні трохи вибити грошей, бо ми говоримо про те, що якщо 40 чоловік в Верховній Раді стає, то всі мусять з ними рахуватися. Питання їх зорганізувати допоки. Ми, власне, в кінці травня, коли ми останній раз збиралися, то ми говорили не про відрахування від водозаборів. Ми говорили про газ і про нафту, бо є багато населених пунктів, де є газова свердловина, нафтова свердловина, а вони ніякої рентної плати за це не отримали. Ми цей процес запустили, я думаю, що воно в Верховній Раді потихеньку піде, щоб то село, на території якого береться чи вода, чи газ, чи нафта, чи інша якась копалина, щоб воно частину ренти, частина ренти, зрозуміло, до державного бюджету піде, а частина ренти, щоб лишалася на місці. Ми ж цим процес запустили. Але дякую за те, що ви піднімаєте себе. Прошу? Я ж кажу, то ж саме, що і вода, і газ, і нафта, що добувається землі на території, щоб від частина грошей рентної плати залишалася на місці. Прошу. Питання буде трошки некоректне для вас, що стосується води. Газ і нафта – це одне питання, це державне. Що стосується питань води, то в 78-му році була підписана угода містрійським райвиконкому і керівництвом тодішнього міста Львова щодо часткової компенсації СГ «Угідь» за втрати по обмеженню використання земель. І ви знаєте ту тему дуже добре. І навіть є ще пару листів за підписом Садового, де казали, що в цьому році місто Львів включив бюджет кошти, так далі, так далі. Ми підписували відповідні програми партнерські. Але чомусь того контакту так і не відчувається. І тут голови не провідуться, тому що там дійсно є серйозні обмеження. Там не може розвиватися ні інфраструктура, ні економіка, ні промисловість, і навіть ефективне ведення сільського господарства. Практично десь, якщо розібратися в цілому, то майже 40% земель Стрищини є в охоронних зонах. Це водоканали, газові сховища і так далі, і так далі. І то питання можна вирішувати на місцевому рівні, на градержаві, ну що зробиш. А якусь допомогу тим селам, де ті депресійні ліки, хоча би треба надати допомогу. Тим більше там були підписані відповідні угоди в частині водопостачання сіл, тому що там немає води сховища. Там Стрийський водоканал частково взяв на себе, Львівський водоканал. Потім Львівський водоканал легенько зіскочив, переписав угоду на Стрийський, щоб не було обслуговувати. То крім Жулина, на Сухідовичі, Стриганці, Радківці, є дуже багато сіл, розумієте? І то питання район сам не вирішив. Його треба все-таки серйозніше піти до того. Я думаю, що ви щось гірше спитаєте. Я така, я не знаю, приказка, що місце сидіння визначає точку зору. Бо коли я був, все-таки немало, 7,5 років, першим заступником міського голови Львова, то я якби на цю всю проблему дивився з одного боку і як ми це все отакували.
Давайте разом душити мій собі. Я це після Золочева я казав Соколову, що Андрій Іванович Золочева місто забирає купу води. Давайте ми тим людям потихеньку будемо відшкодовувати. Тим більше, що ну, я ж теж до цього готувався, що цього року бюджет міста Львова, бюджет розвитку міста Львова 750 мільйонів гривень. Тобто я знаю, як ми це все робили, як ми це все витискали. А бюджет розвитку Львівської області 38 мільйонів. От і все прийняли. Тому я тут, якби, тут я нині на вашій стороні, і тут прийняється моя робота. Тому давайте підійматися всі папери, і Львів сьогодні має ресурс. Ну, я ж це бачу, я ж це знаю. Тому давайте це притискати. Допомогу себе. Погоджуюся. Прошу. Депутат Стрийської міської ради Ігор Брик, заступник голови громадської ради при Стрийській райдержадміністрації. Шановний Олег Михайлович, ми послухали звіт голови, як, наприклад, буду висловлювати свою думку як член громадської ради. Я вважаю, що цей звіт є неповний, наприклад, в питання ремонту доріг. Треба вирішувати питання не тоннами, скільки щебнів пішло, а якістю того ремонту. Це людей більше інтересує. Тому ми написали звернення до голови райдержадміністрації, до голови райради, щоб було створено якась спільна комісія громадськості, депутатів району, влади, для того, щоб ми зробили контроль за якістю тих доріг. До нинішнього дня відповіді ми не отримали. По перевізнику ми ініціювали громадською радою, ну, прийняли на другий квартал цього року перелік з 20 пунктів проблемних питань, які би громадська рада включилася і працювала. Ми прийшли для того, щоб допомогти району. З тих питань було по перевезенню. Чому з нас виходить, що райдержадміністрація зустрічається з перевізником за два дні до громадської ради. Після цього за два дні по дорогам зустрічається. Коли ми, наприклад, проводимо засідання, зразу звітується 19 травня звіт по перевезеннях, 20 по якості, ну, стану автомобільних доріг. Ніхто нас не запрошував, ніхто нас не кликав, ніхто не слухав нашу думку. Громадська рада, ну, я так думаю, хотіла би допомогти в чому. Не допомагає нам райдержадміністрація. Ми просимо сказати, якщо голова райдержадміністрації своїм підписом затвердив положення про громадську раду, затвердив персональний склад громадської ради, значить він має йти на контакт і робити якісь рухи. По адміністративно-територіальній реформі ми написали звернення, просимо зробити виїзні, які виїзди по селах, громадська рада, депутати районної ради, райдержадміністрації, роз'яснити людям. Ви чули, що коли звітував голова райдержадміністрації про адміністративну реформу, пішов гул по залу. 99% людей не знає, як будуть ділитися ті бюджети на ті громади і як вони мають виживатися це. Ось це є недолік. І я думаю, і хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, громадська рада при райдержадміністрації потрібна чи не потрібна? І як має, наприклад, керівництво райдержадміністрації працювати з громадськістю, з активістами для того, щоб добитися результату? Дякую. Дивіться, ми говорили про це в області, я думаю, що Ігор Павлович почує, що так вибудовувати в районі. Кожного кварталу, ну, оскільки громадська рада в Львівській області, ясно, що є більше, я не знаю, скільки у вас в районі, от, а в нас є поза 100 чоловік, то кожного кварталу зустрічаються голова ОДА, голова обласної ради, керівник громадської ради області, керівники департаментів і голови комісії для того, щоб поговорити. Кожного місяця я змушую їх, щоб зустрічалися профільна комісія, скажімо, з транспорту і департамент транспорту, щоб вони разом просиділи і поговорили.
Я думаю, я керуючись правилами, але я думаю, що ми просто зробимо таке доручення, щоб в обов'язковому порядку те ж саме робили в районі. Тепер по порядку ті речі, які ми піднімали. По дорогах. Ви повинні розуміти, ну, я думаю, що то мало хто, ну, мало хто повірить, що чиновник, який біля корита і який має різні можливості, якби не хоче красти гроші. Ну, воно якби в українській реалії, воно в українській реалії не дуже вписується. Але на третій день різдвяних свят я зібрав керівництво облавтодору і філії, і їм сказав, що, шановні колеги, ми на дорогах гроші красти не будемо. І ми будемо старатися зробити дороги, бо воно все дійшло до річки. Воно все закінчилося тим, що в березні місяці чи в лютому місяці поміняли керівника облавтодору. На превеликий жаль, є ще така структура, як служба автомобільних доріг. І минулого тижня я скерував подання міністру інфраструктури, завтра він буде в Львові. Будемо з ним про це говорити, щоб змінити який керівника служби автомобільних доріг. Чому? Тому що я підняв документи за другий квартал, виявляється, що у нас ямковий ремонт актують в місті Львові, в Львівській області від 300 до 400 гривень за метр квадратний. Глухому чи сліпому зрозуміло, що так воно стільки не коштує. Тому вчора, щоб це ніхто не думав, що це десь там таке себе під столом, в понеділок на апаратній нараді я офіційно при всіх, при журналістах, при всіх керівниках поставив завдання прокурору області і керівнику обласної міліції порушити по факту справу. І вчора звернувся з офіційним листом стосовно перевірки актувань по цій вартості. Тому дуже важливо, щоб коли ви бачите, що воно робиться неякісно, чи воно не робиться, ви теж спочиняли увагу. Тому всі тендери, які проведені по обласному бюджету, а це немало багато, 139 мільйонів гривень, ми вивісили на сайті обласної адміністрації. Всі фірми, які виграли ці тендери, вивісили на сайті обласної адміністрації. Всі дати, коли вони повинні проводити роботи, вивішені на сайті обласної адміністрації. Будь ласка, дивіться, і якщо є отакі речі, ви також про це говорили. Бо я ще раз кажу. Я не хочу дивитися, як було до того, і не хочу знати, як буде після. А нині перед ними стоїть дуже чітке питання, що дороги треба робити, але дороги треба краще більше. Наступне питання по транспортних перевізниках. Я спочатку скажу, а потім спитаю, чи є перевізник «Стрий-авто». Тобто ми скерували вже офіційне попередження «Стрий-авто» про розірвання угоди. Як представник «Стрий-авто»? Немає. Я думаю, що йому перекажуть, я думаю, що він цей лист має. Тому що ціна нині є для них є добра ціна. Хоча там бензин коштує дорого, запчастини дорого, це все зрозуміло. Але ціна для них для нині для перевезень є добра ціна. І вони мають для людей надавати відповідну послугу. Не по всіх маршрутах з три авто є добрі послуги. Тому вони по деяких маршрутах вже отримали від ОДА лист. Якщо вони не приведуться до порядку, з ними буде розірвана угода. І четверте питання, то, що показували, і справді такий гул в залі викликало про об'єднання громад. Моя позиція є дуже проста. І дуже мені було особисто приємно, що є в п'ятницю на нараді, де був присутній прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, голови обласних адміністрацій, обласних рад і міські голови обласних центрів. Задекларував президент держави. Тобто Порошенко сказав дуже просто, об'єднання сьогодні є добровільне, і ніхто нікого силою за шнурок тягнути не буде. Це ми мусимо перше і дуже важливе розуміти. Але тепер друга річ. Скажіть, будь ласка, так як ми живемо, ми ж не добре живемо, бо що тут, хтось купається в золоті, ніхто не купається в золоті, хтось в достатку величезний. Ніхто не достатку величезний. Якщо так, що сьогодні не добре, то зрозуміло, що його треба змінювати. І нині є різні приклади. От
Є громади, які, скажімо, кажуть, ні-ні, нам поки що нічого не треба, нам і так добре, але є громади, скажімо, вчора була сесія обласної ради, приїхали 5 чи 6 гонів з Миколаївського району і кажуть, слухайте, ми між собою порозумілися, і ми вирішили, і ми переконали людей, які в нас живуть, що нам буде так краще. То чому ви нам не даєте права, як би так робити? І ну, ті люди також мають право так робити. Подивіться, коли є сільська рада, коли там є 1, 2, 3, 4, 5 працевлаштованих людей, і цим людям навіть на рік не вистачає на зарплату, то що цей сільський голова може покерувати? Ну, це ж теж треба розуміти того сільського голову. Тобто цей сільський голова має мати фінансові ресурси. Ну, я хоч би золотий був там і хотів би зорі з неба діставати. Якщо я не буду розпоряджатися достатньою сумою грошей, ну що з того, я можу вам тут любе пообіцяти, потім приїду і буду ховатися від вас по Польщах. Так само і сільський голова. Тобто, розумієте? А правда в тому, що ви кажете. Ми замість того, щоб поїхати до людей і говорити з людьми, ми десь там на дивані, так як ми розуміємо, це написали, може і добре не написали. Може і добре, але все його піднімати. Може хтось просто зараз скаже, тарифи на житлово-комунальні послуги. Ну, як змирилися? Голова каже, що змирилися. Та не змирилися? Лісь вирубали, нас подорожали. Я теж вам ще раз скажу, що я не прилетів з космосу. Я знаю, скільки газ коштує, скільки тепло коштує, скільки друге, третє коштує. Але є дві речі, які я хочу, щоб ви розуміли. Перша річ, що якщо воно коштує менше собівартості, менше там, 50% від ціни, то я пропоную. Я, який маю там достатньо зарплати і достатні доходи, і людина-пенсіонер від держави отримує одні й ті самі гроші допомоги. А коли воно буде коштувати стільки, скільки воно коштує, то я буду платити 100%, а та людина, яка не має, вона залишить платити ту суму, яку має. І, ну, і це правильно, як би ви мене не переконували, що це правильно. Друга річ, яка є важлива, це можливість людям оформляти пільги, субсидії і так далі. Я, з одного боку, трохи мені якби було так не дуже комфортно, а з другого боку, я трохи, скажімо, там тішився, я навіть не знаю, яке слово підібрати. Львівська область за оцей період оформила найбільшу кількість субсидій в Україні. Як я собі це для себе пояснив? З одного боку, я розумію, що це означає, що наші люди, ну, так як я кажу, не купаються в маслі, бо інакше та людина не оформила би субсидію. А з другого боку, я розумію, що ми десь це зробили краще і простіше, ніж в інших регіонах. Але знову, якщо є проблема з оформленням субсидії, і є, то не треба чекати жодного місяця. Треба дивитися зараз і дивитися, як воно буде. А то, що ми це мусимо пережити, ну, теж, на превеликий жаль, так склалося, що багато з наших родин є позакордонно. Що там найдорожче коштує? Житлово-комунальні послуги. І це так є. Ще раз звертаюся до зарплати. Той, ну, знаєте, я не хочу, щоб склалося таке враження, я теж можу там. Уряд хати, значить, ті злочинці, ті злодії. Ну що, від цього буде краще? Для чого мені вашу гіркоту брати на себе? Так? Ну правильно, ну що, приїхав, набрав купу негативів, розвернувся і з цим поїхав до хати. Але, ну, якщо через це всі проходили, і ми через це усім проходили. І повірте, от скажемо, я маю можливість спілкуватися з президентом, тобто він нас так підкручує, ну так трохи підкручує, якщо так подивитися. Тому от така ситуація з тарифами. Будь ласка. Комітет з Верховної Ради.
По-перше, нам приємно, що міські депутати займаються проблемами району. Вони хочуть долучити до нас. Я думаю, що в них не менше. Не знаю, як організація, то треба взагалі більше, що й комісії. Але це так, про того. Перше питання мене є з того, що затічує моя пам'ять. Чи буде дотація вирівнення по компенсації заробітної платні і зросту цін на енергоносії? Наш бюджет не великий. Це перше. Друге. Так сталося, що районна рада поручила мені очолити групу по приймальній клінічної залізничної лікарні. І хочу сказати, що з тим, що місто відмовився категорично, всі документи говорять про те, що вона має бути там передано, де вона знаходиться. Ці органи це знайомі. Ми поступили по християнці, по державниці, я думаю, ми довго радилися, ми спорили по місту, ми порахували, побачили. Але щоб довго не говорити, завтра на сесії ми затверджуємо 600 тисяч, ми віддаємо, щоб відновити призначення, бо буде перевиконання у нас 17% за 5 місяців, я все говорив. З нашим фінансистом 320 очікується. За 120% за 6 місяців, але нам є куди ці кошти дівати, освіти і так далі. Ви знаєте, проблема не гірше, ніж ми. Але ми це зробили. Прохання до вас. Перше. Тут говорили про об'єднання, щоб я не забув. Потім нема що ще об'єднувати, бо все в процесі. Поки що ніхто нікому нічого не робив. Ми крок зробили, той, який і нас переконавлює, не правда. Віддаєте 800 тисяч обіцяних з коштами на мільйоні. Першому. Півріччі, ми 600 літ. І друге, можливо, це найголовніше. Районна лікарня, клінічна лікарня надала послугу в минулому році на 8,5 мільйона. Знаю цифри. Місто стоїть 3,5, стоїть район 1,6 мільйона. Тривоги, задачі, пустоги, навіть долина, ісколі, так далі. Допоможі, я думаю, що у вас є бажання. Ми угоди не заключають, ми не витягнемо цієї лікарні. Б'єдні, так далі. Тому, по цьому, це друге питання, якщо можна, я ще. Третє по перевезти. Проблема виникла десь більше майже 2 роки назад, коли силоміць виштовхнув від ринку Орлану. Я думаю, що тут люди знають, всі знають. Це нормально, вона взяла кредит, закупила нові автобуси. Його виштовхнув. Я не хочу говорити, хто винен, ми тут всі знаємо. Ні в Києві, ні в Львові, то стрімно. Сьогодні немає конкуренції. Але на сьогоднішній день, завтра ми її на сесію. Водії, перепрошую, частина хромів, брудного автобуса і так далі. Але в минулому році державний бюджет не додав на перевезення пільгових категорій 300 тисяч. Ну, забрали з цих призначень, що і в цьому році не мають. 300 тисяч сьогодні немає. І цього начальника, а тепер директор. Він не власник, він там ходить і не знає, куди він сподівається. Економіку не обманеш. Я прошу вас, є прямий зв'язок. З кабінету віддайте 300 тисяч, завтра автобус не поїде. Поки ми візьмемо другого перевізника, тут буде соціальний виклик. Я би дуже просив. І два слова про реформу. Так сталося, що коли була в Польщі реформа, працював в Прибордонському районі, в Тромсанку. Точно так робили, виступали. Сьогодні неправда, що ми не їздимо. Ми депутати їздимо, їздимо в адміністрації, ходимо з людьми і так далі, зустрічаємося. Люди ще не знають. І добровільно, мені здається, що це помилка в тому, що якщо ти не хочеш і не пропонуєш, то для тебе добровільності немає. Якщо ти покажеш, що ти самодостатній, залишайся. А якщо ти і не самодостатній, і ні сюди, ні туди, то треба зробити, як говорив Бальцерон. Вночі прийняв, 2 роки прокладали, а вже 13. Дякую, дякую за це. Польщу Валини, 50 мільярдів є власне. По черзі, стосовно грошей, нам вдалося в цю суботу запланувати перший раз за 23 роки незалежності України витягнути до Львова на Львівщину виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради. І ми, власне, там в рішенні добилися, що вони записали 174 мільйони на освіту охорони здоров'я Львівської області. Тобто такий вже є документ, з чим простіше говорити з Міністерством фінансів. Тому, але ну, треба розраховувати, я так привик в житті, розраховувати в першу чергу на себе. І тому треба старатися, наскільки можна максимально утиснути, наскільки можна утиснути. По фінансуванню.
голосування. Я розумію, що з цими угодами Мар'яна Богданівна, ви мені це напишіть, я хочу більше це вникнути з директором департаменту охорони здоров'я, те, що там підписується, але я розумію, що це є проблема. Стосовно дофінансування, я обіцяв голові Стрийської адміністрації, що коли сесія прийме дофінансування, ми всі ті кошти, які ми обіцяли, ми все віддамо. Я це пообіцяв голові, я можу це ще раз просвітити сказати, тому що, знаєте, я так дотримуюся такої думки, що ти всім добрий не будеш. І якщо ти починаєш щось робити, то комусь зробиш добре, комусь зробиш щось не дуже добре. Але дуже важливо в житті те, що ти говориш, старатися виконувати, і те, що ти обіцяєш, старатися робити. Це є важливо. Стосовно Пайцеровича і стосовно силового варіанту, я по своїй натурі є такий, знаєте, достатньо такий різкий і твердий, що там деколи приходять знайомі там, до моєї дружини, говорять, які там, може, там, мене менше навіть Наталя приходить додому, каже, ну що ти там робиш? Приходить, спілкувалася з тим, вона мене питає, як ти сам живеш? Тому це таке, але, ну, знаєте, ми маємо право на оцей сісіл ходити. По-перше, чоловік має бути чоловіком. Це перше. А по-друге, ну, не може бути керівник ходити і сьогодні жувати. Тому що це ніколи ще до доброго нічого не привело. Хоча деколи це, звичайно, виглядає дуже різко. Але видно, ми ще сьогодні не дозріли до того, щоб отак вибати і сказати, що подивимося через 3 роки, а сьогодні буде отак. Які мені є, ви ж прошу. Василь Дума, депутат районної ради Соловія. Олег Михайлович, в мене 2 запитання. Перше, тут вже звучало про берегоукріплення. Ну, я думаю, ви знаєте, поїхали в сторону школи в Істрії, також трасі Київчок, і приїжджали через таке Цологірне, яке тягнеться на протязі 7 кілометрів паралельно до траси, і рядом ви бачили річка Стрий. Звичайно, що зараз, коли води немає, повені немає, то вона дуже така маленька. Ну, я делікатна, так. Ну, якщо тільки починається в горах день-два дощ, значить вона рівно з траси. Значить, укріплення, беру укріплення, звичайно, не вистачить коштів ні районному бюджету, ні обласної, то треба виходити на загальнодержавний рівень. Неодноразово це питання звучало, але, на жаль, ви бачите, що зараз робиться там, на цьому. Ну і друге питання. Значить, якщо тут йшла мова про водозабір, права частина річки Стрий, це йде подача на Львів, а ліва частина там, де розміщено гірник, 15 свердловин, подає безпосередньо воду на Трускавець, Другобич, Стебник і Борислав. Це не мало не багато, десь біля 200 тисяч метрів кубічних у годину. І коли в 75-му році це було початок, в тому часі вже було прораховано, що жителі не будуть мати води, колодязі, кормівця і так далі. Тоді було прокладено водоріз. Ну, звичайно, пройшов час і, на жаль, він вже був в аварійному стані. 5 років тому, теж через державну програму, замовником була Львівська обводгоз, значить, проклали новий водогін протяжністю 7 кілометрів. Ну, залишилося там дуже мало на завершення, але коштів не вистачило. Практично капіталовкладення пройшло десь до... освоїли 7 мільйонів. І на даний час, значить, цей аварійний практично більше не працює, чим працює. Той закопаний, бо поліетиленові труби. Я не знаю, просто треба зрушити це з свого того мертвого місця для того, щоб завершити це і запустити, щоб нормально подати воду. А скільки ціна питання? Прошу? Ціна питання. Ціна питання на даний час я не знаю. Ну, освоєно порядка десь 7 мільйонів. Я дякую. Я, ну, по-перше, я не знаю цього питання, я можу подивитися. Друге питання там з Другобич, Трускавець, Борислав, з водоканалом, там як не добре, якщо у Львова сьогодні є кошти, то там на цій стороні. Я думаю, що ви знаєте, не знаєте, я військового голову Борислава десь я не 3 місяці попереджав, що це добро не закінчиться. Кінець кінця все закінчилося тим, що взяли його люди за руки в прямому розумінні, він написав заяву і пішов і так далі. А по Бориславу до каналу порушили карну справу. Ну, а за ваше питання конкретно я не знаю, я буду дивитися, я можу дивитися. Прошу. Олег Михайлович, Худовичівський, голова Деревленка. Ви піднімали питання по свердловинах, по газу, по воді, по нафті. Через наш регіон проходять такі потужні газові нафтопроводи, як Оренгорк-Мари-Ужгород і нафтопровід Дружба.
Значить, наш регіон знаходиться, так як на круговій бочці, тому що ще є в Худовичах, є компресорна станція, газорозподільна станція. В разі якоїсь біди, перепрошую, тут нічого не лишиться. Чи не можна включити в той період, що ви збиралися з верховними депутатами, з Верховної Ради депутатами, включити в перелік тої свердловин, от якраз є магістральні газопроводи, де проходять близько до сіл, щоб якась компенсація була тим регіоном, де вони проходять. Тому що навіть коли передасте землю нам, я на цій землі не можу нічого робити. Тому що зі всіх сторін 300 метрів охоронна зона. Я не можу сьогодні зробити нового генерального плану, я не можу надати під забудову людям землю. От кажете за землю. Вона сьогодні в нас та якби зайнята. Десь Росія заробляє на тому кошти, покачає свій газ, а ми від того не маємо нічого також. Дякую. Влада за користування землі. Влада за користування? А підземні не платять? Включено і нафтопроводи, і газопроводи в проєкт рішення, але наша розповідається, що не точно. Прошу. Прошу, дякую. Це вас мій послуг. Коли ті назад, щоб ви проїхалися на Львів. Не на КП, а в нас є така одна дорога, називається Львівська. Вона з'єднує Київ-Чоп трасу і Стрий-Тернопіль. Вона є, це є кілометр там фактично, це півтора кілометра, але це є дорога. Облавтодору на те, що ви маєте це готувати. Вже практично 10 років ніхто її не ремонтує. Там про неї практично забули. Вона називається вулиця Львівська, а ми називаємо забуде дорога. Пів коліна, там ями ужасні. Але всі практично всі машини, автобуси їдуть на Львів чи на організацію. Я буду їхати на Запиля. Будь ласка, прошу. Ще хто має питання, ми розробимося. Нема. Що так добре мені ні разу не вже. Дуже найбільше питання є зараз, які цікавлять дуже багато на Стрийщині. Це є зрішення лісництво лісів. Дайте мікрофон. Вирізування лісів на Стрийщині, значить, такі будучі питання є тут село Петричани, Дівня, Кравського, Дозовича, Львів. Нескільки разів ми зверталися в райдержадміністрацію, районну раду, але ті питання не вирішуються. Кроме того, ліси починають не обслуговують. Ліси заростають. Вони не мають чим там живитися, бо повирізувалися, вирізують на поля громадян, щоб люди залишають поля розграють дерева. Я це там не вирішив, що ми не можемо дивитися. Що маєте терпіння? Що маєте терпіння? Я проходив, я розумію, що питаннях порівняно там, я думаю, називати якісь, то можна сказати, що ви мене гладили, і гладили навіть покрити шерсть. Така, скажімо, я вам дякую, бо я прекрасно розумію, що не так все просто. Я ще би, покажу ще раз, кожу по цій землі і спілкуюся з людьми. Я вам дякую, скажімо, за таке ваше терпіння. Декілька речей, які важливі, і я дуже хочу вам їх сказати. Перша річ, те, що сказав вже голова районної адміністрації стосовно війни. Ну, тут ви мобільні не возите. 173. Чому там не знайшли цей демонтір, привезли йому програс, я його вітав. Він каже, хочете щось подивитися? Я кажу, ясно, що хочу подивитися. Він навів той тунемір, каже, бачите, там пам'ятник. Ясно, що ледь нормально так. Слов'яно серцю. Кажу, ну бачу. Каже, ну, все російською мовою, я до нього українською, я до нього російською. Каже, от біля цього пам'ятника мене приймали спочатку піонери, а потім приймали в персоналіці. Він по нашій стороні, і він воює за частину своєї землі, бо він там живе.
Але якщо нас там не буде багато, то ми їх зупинимо не на Сіверському кінці, а зупинимо на Дніпрі, чи на Збручі, чи на Віссі. Така дуже-дуже така постава. Якщо нас там буде багато, то загибелів і смертей наших буде менше. Якщо хтось думає, що ми там воюємо за Донецьк, чи за Луганськ, чи ще за когось, ми воюємо там за себе. Тому що якщо ми не будемо воювати там, то ми будемо воювати тут. А то, що ми воюємо, вже ніхто не сумнівається. Вже ніхто не сумнівається. Тільки єдине, що ми повинні розуміти, там ясно, що без допомоги і без тиску Штатів Європи було б дуже тяжко. Але приїхала делегація з Королівського ліцею Великобританії, там були представники різних країн, і мене там питали одне, друге, третє. Я думаю, що ж ви від мене хочете? Ну, то, що ви мене питаєте, чи Росія воює, чи не Росія, ви знаєте, не гірше від мене. І нарешті один генерал каже ту річ, яку я зрозумів, що це для них основне. От він каже, от там він це все делікатно поводимо, але суть тому дуже проста. Якщо ми вам не будемо допомагати, чи будете ви самі оборонятися? Ну, моя відповідь не зрозуміла. Ну, що ж не зрозуміло? Ясно, що будемо. Але їх нині цікавить, чи годні ми самі за себе постояти. Будемо ми за себе стояти? Будемо ми допомагати. Будемо тільки сподіватися на них. І нас вони залишать, ну, в цьому світі бідні і хворі нікому не потрібні. А мобілізація, яка йде в Стрийському районі, на превеликий жаль, вона не знає, де я втратила. І я ж розумію, як все відбувається. Там так, а чого гріха таїти? Хтось починає на цьому ще собі копійку заполочувати. Знаєте, я якби маю великі можливості сьогодні, але за 5,5 місяців, що я на посаді говорив, да, і ні разу не дозволив собі позвонити воєнкому і сказати, що цього бери, а цього не бери. Бо я розумію, що я один раз дозволю, і він буде мати для себе виправдання, що можна так, а можна по-другому. І в мене просто таке, знаєте, от я це почув від одного мудрого чоловіка, і я вам можу це сказати. Ростуть наші діти. То, що ми в цій війні виграємо, ну, не сумніваємося. Ну, бо якщо ми не виграємо, то я особисто для себе я розумію, що мені тут місця не буде. Але як ми виграємо в тій війні, і прийдуть до нас наші діти, які стали трохи більші, спитають, тато, ти де був, коли воно все було? Що, буде збрехати? Будемо розказувати та й в цьому анекдоті? Просто кожен собі для себе задайте це запитання. Розумієте, коли ми почали будувати ці фортифікаційні споруди, ну, я теж міг десь там щось там це. Ну, я вважаю, що я мусив підняти одне місце і поїхати туди. Щось, ну, чи страшно? Та ясно, що страшно. Ясно, що страшно, тому що ти їдеш з лівані, з правані, і ти рухаєш 100 кілометрів по ямах, не по ямах, бо ти розумієш, що це безпечна швидкість, коли тебе Харків розловить на це. Ясно, що страшно, ну, але як не ми, то хто? Шановні сільські голови, шановні чоловіки, що будемо казати своїм дітям? Друга річ. Я вас дуже прошу, якщо є якась така річ, яку треба це, не стидайтеся, наберіть 112. Там не все виходить. Я вчора, я так собі час від часу люблю їхати в машині, набрати 112 і запитати, як воно йшло. Вчора і вчора. Коли дощі були? В понеділок. В понеділок я, наприклад, дозвонитися не міг. Ну, сіду собі в машині, набираю, їду в машині, набираю. Я дозвонитися не міг. Приїхав, почав їх піднімати. Виявляється, що коли, скажімо, стається отака гроза, то потужності не вистачає. Ясно, що дав команду, вони там це все доробляють. Але нині це є можливість комунікувати між нами. Тому що
Я кожного з вас не послухаю, і ви кожен до мене не дослухаєтеся. Ну, бо так, так є, все одно є так, скільки є робочого року. А то є можливість все-таки якимось чином підтискати, ну, бо є люди в владі різні, і так само, як ми є різні. І це є можливість підтискати владу і робити якісь добрі речі. Ще одна річ. Ми там говорили про об'єднання, ми там говорили ще там про якісь речі. Я розумію, що тут нема людей, які розпоряджаються мільярдами і мільйонами. Але кожен щось може зробити. Кожен щось може зробити. Якщо кожен коло себе, коло своєї хати не прийде порядок, ну, то ну, такі ми і будемо, так і будемо жити. Що від мене залежить? Я якби, ну, направду, якщо б я не міг вам дивитися в очі, я б сказав не тобі. Що від мене залежить, я як не стараюся це все пхати попри себе. Від нас, від вас більше залежить, ніж від мене. Тому давайте, ну, в мене є якісь меншовартісні, в мене є якісь там ціни, можемо собі дати раду. Я вас дуже прошу, щоб ми разом вперлися.